алтари спалять, ви й освятили. Римо-католики перед Великодні тиждень у так зване пасхальне придення освячують миру. Матеріал, без якого протягом року не обійдеться жодне таїнство хрещення та миропомазання. Згідно з Євангелієм від Матвія, три мудреці зі Сходу принесли в дар новонародженому Ісусу золото, ладан і миро. Сьогодні миро та миропомазання – це символ мудрості, розуму, ради, мужності, знання та побожності. Щороку у передвеликодній тиждень єпископ та всі священники Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви збираються для того, щоб освятити миро – олії, які протягом року використовують для хрещення, миропомазання, священства, а також ті, з якими потім відвідують хворих. Це є таке свято для кожного священика у Великий четвер перед Пасхою, тому що Ісус встановив таїнство священства у Великий четвер. Ми на згадку цього також збираємося і святкуємо, і відновлюємо наші священицькі обітниці. Після освячення миро передають до єпархії, а відтак до кожної парафії. У такий спосіб встановлюється духовний зв'язок між предстоятелем і вірниками. Цікаво, що для священників це також особлива подія. Сьогоднішня літургія – це нагадування священикам про їхню єдність у Христі. Це свято їхнього покликання та особливої місії. Ісус Христос встановив таїнство священства, тобто наше служіння священицьке, і ми в цей день відновлюємо наші священицькі обітниці, згадуємо, що нас Господь вибрав як священиків служити Божому народу, тобто всім людям, до яких нас посилає Господь. Відновити священницькі обітниці та укріпити єдність спільноти приїхало більше 40 священнослужителів. Серед них чимало гостей, в тому числі єпископ з Угорщини Кочиш Філіп та очільник Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашик. Я переконаний, що кожен з присутніх священнослужителів, як мінімум раз в житті, виконуючи свою роботу, відчув, що сам Господь використав його як інструмент для того, щоб підтримати когось, когось втішити, комусь дати добру пораду. І переконався, що не дарма присвятив себе службі Богу і людям. Ricordare Domine Ecclesiae tue tot orbe diffuse, udeam in caritate perficias una cum Papa nostro Franciscus, ed episcopo nostro antal, me tuo indegno servo. Нагадаємо, в неділю 1 квітня вірники західного обряду відзначатимуть світле свято Великодня.